Доброго дня! Сьогодні я покажу, як проходить тестування чобіт гумовий Dunlop, отриманий від клієнта по рекламації в зв'язку з протіканням. І так, як проводиться тест? То вже другий тест. Перший був лагідний, цей більш потужний, набирається чобіт вода всередину, для того, щоб виявити протікання по схемі, яку нам надіслав завод. Ми створюємо тиск всередині і дивимося, чи витискається вода десь в межах підошви або зверху. Скручується халява, вода за рахунок цього не має куди діватись, вона створює тиск, і якщо є якийсь прокол або якась пора, через неї починає через тиск сочитися крапельки, або бульбашки. Різні такі випадки можуть бути, але ми мусимо то перевірити. Зараз, в принципі, пробую то все зробити. Зажимаємо. Поки що вода ще не підійшла до цього. Ну, але тут ми вже так зажали, що тепер нема куди її спускатись. Чобіт потроху надувся. От. Тут через верх трохи сочиться. Нам треба подивитись підошву. Ні, все через верх. Ладно, боком поставлю, щоб не заливало його зверху. Поставив боком. Зроблю максимальний тиск. Підошва видно навіть як випуклась. Підошва випуклась. З рук моїх лється вода, але зі сторони підошви ніде протікання не видно. О, з рук лється. Так, ще тут. От. Сильно лється зі сторони халяви, але зі сторони підошви нема ніяких просочувань. Ну, стискаю. От видно, тиск, підошва надувається. Вже тут, в принципі, не видно, де вона може протікати, бо то і лита підошва разом з чоботом. Тому такого місця навіть не видно, де то може протікати. Все ціле, проколів нема. Ну і нема, відповідно, просочувань. За даними Dunlop, також не спостерігається ніяких інших скарг на той чобіт. Тому що якщо бракована партія, то було б їх якби декілька, хоча б декілька по всіх регіонах світу. Нема ніде. Має такі бульбашки, допустимо, проходити. Зараз вставлю таку картинку ще раз, як воно мало би виглядати, якщо чобіт протікає. Ну от. Це був правий чобіт. Так само ми спробуємо таке зробити з лівим. Ну що, проведемо тест наступного лівого чоботу. Так само тут є вода всередині набрана для тесту протікання. Зараз ми скручуємо халяву, щоб створити всередині тиск. Так. Ну от тут, допустимо, є прошито і є отвори. І так от вода навіть звідси видно наявно, як проходить вода з повітрям, через такі отвори, вона надувається, такі булючки йдуть. Така сама картина є і в місці, якщо така пробоїна є або в підошві, або десь знизу, де може затікати вода. Все, надутий чобіт.
Підошва надута. Ця сторона. Не видно ніякого протікання. Підошва не видно протікання. Інша сторона. От бульки йдуть зверху. Йдуть сильно. Тиск. Ні спереду, ні ззаді, ні на підошві, ніде. Немає ніяких ознак, що чобіт є з якимось дефектом. Ну, то виключено протікання. Можливо, що клієнт використовував їх за якоїсь температури, не дуже холодної, не знаю, може плюс 5 там чи скільки на вулиці було в той момент. А що чобіт зимовий, він трохи гріє ногу. Можливо, спітніла просто нога, особливо дві спітніло. Казали мені, що 2 ноги були мокрі. А я от ходжу зараз в кросовках, таких, не без утеплення, але зимових. В моїх кросовках немає утеплення. І я вечором приходжу, я дістаю устілки і ставлю їх сушитись, тому що так само вони є в мене вологі. Хоч я і не по воді ходив, і можна сказати, просто в них провів цілий день в офісі. Вернувся домою машиною і достаю ставити устілки просохнути. Ну, по цих чоботах немає зауважень. Я не знаю, як ще інакше можна. Ну, 2 тести вони пройшли. Перший тест заключався в тому, що набиралась вода доверху. За рахунок цього створився такий в нижню частину тиск невеликий від води. І вони стояли на серветках 24 години. В результаті ніякого серветки ніде не були вологі, тому перейшли до другого тесту, такого більш жорсткого. Але так само він казав, що чоботи протікання не мають. Дякую за увагу. Працюємо з Dunlop.